Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника. Новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Оксана Фіновська. Далі коротко про головні події цього дня. Не з'явився на судове засідання блогер з Житомирщини Артур Сороченко, якого підозрюють у побитті ветерана АТО ООС. Посидіти у поліцейській машині та приміряти бронежилет. Патрульні провели акцію у середмісті Хмельницького. Красилівський футбольний клуб «Десна» переміг у футзальному турнірі тренера Сотнійчука в Антонінах Красилівського району. Не з'явився на судове засідання у Хмельницькому міськрайонному суді блогер з Житомирщини Артур Сороченко, якого підозрюють у побитті ветерана АТО ООС. В результаті судове засідання перенесли на 6 лютого 2020 року. Що стало причиною неявки підозрюваного – далі у сюжеті. Втретє не з'явився на судове засідання блогер з Житомирщини Артур Сороченко, якого підозрюють у побитті ветерана операції Об'єднаних сил. За словами його адвоката Анатолія Стасишина, підозрюваний з 6 січня перебуває у обласній клінічній лікарні Житомирської міської ради. Він якби надає довідки, вони належним чином підтверджують те, що він хворіє. Щодо цього я не можу більше нічого прокоментувати. Віктор Бурлик – один з перших, хто надав розголосу у соціальних мережах факту побиття ветерана влітку 2019 року. Говорить, що і надалі контролюватиме хід справи та не пропускатиме засідання суду. Для нас є очевидно, я навіть прогнозую, що на наступне засідання велика вірогідність, що підозрюваний також не прибуде. Я вважаю, що потрібно не просто його з приводом вже на суд приводити, а оголошувати його в розшук в зв'язку з тим, що він не являється. Володимир Баула, який у справі проходить як потерпілий, не заперечував, аби засідання перенесли. Нагадаю, влітку цього року в соціальних мережах оприлюднили відео, де блогер Артур Сороченко під час суперечки з ветераном ООС АТО Володимиром Баулою на рахунок російсько-української війни б'є останнього в обличчя. Суд видав постанову заарештувати Сороченка. Йому інкримінують хуліганство. 18 серпня цього року його заарештували у Миколаєві. Рішенням Хмельницького міськрайонного суду чоловіка взяли під варту з можливістю внести заставу у розмірі 40 тисяч 140 гривень. Артур Сороченко вніс заставу. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому сьогодні відмінили парад вертепів та святкову шоу-програму. Скасували святкову коляду також у Кам'янці-Подільському, Красилові та Дунаївцях. Проведення святкових заходів у обласному центрі відмінили через авіакатастрофу, що сталося сьогодні в Ірані. Про це розповіла Суспільному прес-секретарка Хмельницького міського голови Ольга Саліпа. За її словами, парад вертепів наразі перенесли на суботу 11 січня о 14:00. У Красилові, де сьогодні на площі Незалежності мало відбутися свято Коляда 2020, також відмінили святкові заходи у зв'язку із авіакатастрофою. Про це Суспільному розповіла голова Красилівської міської ОТГ Ніла Островська. За її словами, святкову ходу та спільне співання колядок перенесли на 11 січня. Скасували і загальноміський вертеп та святкову коляду в Кам'янці-Подільському. Про це розповів міський голова Кам'янця-Подільського Михайло Сімашкевич. За його словами, у храмах міста о 14:00 відбулася велика панахіда за упокій загиблих в авіакатастрофі людей. Усі розважальні заходи, які мали сьогодні відбутись біля головної ялинки міста Дунаївців, також скасували у зв'язку із катастрофою літака МАУ в Ірані. Про це розповіла Суспільному голова Дунаєвецької міської ОТГ Веліна Заєць. Нагадаємо, вранці 8 січня над столицею Ірану Тегераном розбився український пасажирський літак Boeing 737, на борту якого перебувало 167 пасажирів. Усі пасажири літака, у тому числі 11 українців, загинули. Посидіти у поліцейській машині, приміряти бронежилет і отримати подарунки за знання правил дорожнього руху. Таку святкову акцію провели на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка патрульні поліцейські Хмельниччини у обласному центрі. Більше бачила Неля Шпулак. Як ти думаєш, чи можна йти на червоний сигнал світлофору? А чому не можна? Ти слова. Чому не можна йти на червоний сигнал світлофору? Араб. Да. А на який нам потрібно йти? Молодець. А якщо ми дуже поспішаємо, можна йти на червоний?
Ні, це небезпечно, правильно? Молодець. Цією акцією хочемо вкотре нагадати про правила поведінки на дорогах та познайомити з роботою поліцейських, розповідає начальниця відділу зв'язків із громадськістю управління патрульної поліції у Хмельницькій області Ганна Стримбіцька. Ми пропонуємо нашим діткам взяти участь у різних локаціях, познайомитись більше з поліцейськими, з роботою поліції, отримати гарні подарунки. Особливо маленькі дітки за знання правила дорожнього руху будуть відзначені і браслетиками світловідбиваючими, що є обов'язково в темну пору добу, і книжечками, і солодощами. Тому, я думаю, всім тут буде цікаво. Маленька хмельничанка Анастасія Барановська ділиться враженнями від керування поліцейським авто. Тобі сподобалося поліцейській машині? Да. А що саме тобі сподобалося? Голосно говорити. Голосно говорити в рацію. Ти говорила з кимось в рацію? Ага. Олена Каштанова прийшла на акцію заради сина Андрійка. Каже, син мріє стати поліцейським. У мене дитина дуже в захваті від таких подій, він любить спостерігати. Да, Андрюш, скажи, тобі сподобалось? Сподобалося. Що тобі найбільше сподобалось? Мені сподобалось, що ця машина і та. І ця машина. Ну, отак, з позитивом ми сюди прийшли. Одна із локацій патрульних – машина спецпідрозділу ТОР. Тут бажаючі могли відчути себе поліцейськими, одягнувши бронежилет та шолом, розповідає старшина роти тактико-оперативного реагування управління патрульної поліції у Хмельницькій області Вадим Лісовський. Ми діткам показуємо своє спорядження, хочемо познайомити їх ближче трішечки з нашою роботою. Можливо, колись в будущому комусь подобається, можливо, хтось захоче працювати. У нас є спорядження щити, ми одягаємо броню, ШПУ. Зараз нам виділила держава спорядження, яке називається «Робокоп». Це американський робокоп, тобто захищає руки, ноги, повністю все тіло. Акція поліції у новорічно-різдвяні свята для хмельничан уже стала традиційною. Цього року управління патрульної поліції у Хмельницькій області проводило її уже втретє. Неля Шпулак, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Зареєструватися на пробне ЗНО можна до 24 січня. Про це розповіла методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, кожен бажаючий може скласти тільки два пробні іспити. Аби зареєструватися, потрібно заповнити анкету на сайті Вінницького регіонального центру якості освіти. Пробне тестування платне. Розпочалася реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Вона буде тривати по 24 січня даного року. Мають можливість зареєструватися всі бажаючі, неважливо, чи це випускники закладів вищої освіти, професійно-технічної освіти, чи закладів загальної школи. На відміну від основної сесії, пробне ЗНО є платним, вартість його становить одного ЗНО, становить 150 гривень. Зареєструватися досить легко, потрібно зайти на сайт Вінницького регіонального центру і заповнити необхідну інформацію. Не передбачає процедура реєстрації на пробне подання якихось особистих документів. Ірина Ковальчук додає, у переліку пробного ЗНО будуть ті предмети, які винесені Вінницьким регіональним центром на основну сесію. Традиційно пробне ЗНО в нас проходить дві останні суботи березня місяця. 21 числа ми будемо мати українську мову, а 28-го – всі інші предмети. Результати можна отримати двома способами. Це можна замовити свої результати на сайті Українського центру через свою персональну сторінку, або перевірити свою правильність виконання завдань через відповіді, які виставить Український центр за кілька днів після проведення кожного із пробних ЗНО. Всі, хто зареєструвалися навіть на одне пробне ЗНО, можуть пройти онлайн-тестування від Вінницького регіонального центру. Вітражі «Хендмейд» створюють художниці з Кам'янця-Подільського Ірина Кляпетура і Анжеліка Лукс. Арт-об'єктами прикрашають храми, приватні будинки і кав'ярні. Над кожним вітражем працюють кілька місяців. Художниці кажуть, технологія виготовлення картин із кольорового скла і металу не змінилась від 19 століття. І процес цей трудоємний. Художниці-вітражистки з Кам'янця-Подільського, подруги куми Ірина Кляпетура і Анжеліка Лукс разом створюють вітражі кілька років. Ця картина родиться, в кінці раз і такий гарний дуже результат. Зараз художниці працюють над люстрою з різнокольорових скляних квітів. Кожне скельце для кожної пелюстки вирізають вручну, обточують, шліфують, випаюють у печі, полірують. Окремі елементи склеюють докупи липучою стрічкою з мідної фольги та паяють. Шкідливо, так, але
Ну, це приносить нам задоволення, ми це любимо. Процес трудоємний, кажуть художниці, і незмінний з 19 століття, додає Ірина Клепетура. Кінець 19 століття їх приніс Луї Стіфані, який придумав нову техніку спайки, придумав нове скло, яке ми зараз використовуємо в люстрах, в світильниках. Тоді були зміни, а зараз особливих змін немає в технології. Кожен вітраж такою технікою робить кілька місяців, залежно від розміру і складності. Такий рельєфний ще довше, каже Ірина Клепетура. Спочатку треба зліпити форму з глини, треба, щоб вона висохла, її треба випалити окремо глиняну форму в печі при температурі 900 градусів, а потім на неї накласти скло і ще раз її разом з склом сплавити вже чуть при меншій температурі. Вітражами художниці оздоблюють люстри, вікна, двері, дзеркала, отвори в стінах. Так вони оформили кав'ярню серед місті Кам'янця. А скло, ці кольори, коли ти робиш їх, насолоджуєшся кожним кольором, береш кожне скельце, дивишся так, воно так виглядає, напросити, воно ще краще виглядає. І ти то все докупки складаєш, але саме в цій роботі гарне те, що ти результат. Бо коли ти робиш, ти буваєш захоплюєшся, не бачите в такому аж натхненні, то робиш, а потім в кінці вже коли зробимо, вже то відполіруємо, дивимося, боже, невже це ми зробили, така краса. Ірина Клепетура розповідає, створювати вітражі мріяла з дитинства, каже, вони їй подобаються всім. Настроєм своїм, кольором, тою світлопроникністю, яку вони дають, і то, що вони створюють яку атмосферу чудову, це мені дуже до душі. Я з дитинства любила, заглядала всюди, де бачила кольорові скельця. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Красилівський футбольний клуб «Десна» переміг у 25-му футзальному турнірі пам'яті тренера Анатолія Сотнійчука в Антонінах Красилівського району. Цього року у щорічних змаганнях брали участь 4 команди. Світлана Поробок продовжить. 4 команди, 2 з Антонін, Красилівська Десна та футбольний клуб Гостомеля Київської області брали участь у 25-му футзальному турнірі пам'яті тренера Анатолія Сотнійчука в Антонінах Красилівського району. Гравець команди Антоніни-1 Степан Рижук каже, заради участі в турнірі відклав усі справи. Турнір проводиться вже 25-й рік, мені 25 років. І я з самого дитинства цей турнір самого дивився, потім участвував і я радий, що приїхали команди. Більшість учасників – не професійні футболісти, а кількість команд, каже організатор турніру Віктор Рижук, цього року мінімальна за чверть століття проведення змагань. З його слів, грають завсідники футзального турніру «Меморіалу» Анатолія Сотнійчука. Такі часи настали не так, що як раніше, але ж все-таки були там, скажімо, свої трудності, але всі відгукнулися і ми дуже вдячні їм, що вони приїхали на цей 25-й турнір. Команди грали одна з одною і результати їхніх зустрічей такі. Перша команда «Антонін» програла «Антонінам-2» з рахунком 2-4. «Десна Красилова» 4-2 виграла Гостомеля Київської області. «Антоніни-1» перемогла Гостомельський клуб з рахунком 3-1. Красилівська «Десна» виграла в команди «Антоніни-2» 7-0. Гостомель переміг «Антоніни-2» 3-1. Красилівська «Десна» 2-0 обіграла «Антоніни-1», посіла перше місце та отримала перехідний кубок Сотнійчука. Президент клубу Олександр Присяжнюк розповів, гравці «Десни» систематично тренуються та беруть участь у турнірі впродовж 25 років. Ми не можемо пропустити, це наш традиційний турнір, вже 25 років ми приймаємо участь. Були і поразки, були вириші, зробили висновки і сьогодні стали найкращими. За «Десну» виступав 26-річний гравець Олександр Алексєєв, який працює в Канаді і грає там за клуб «Воркута Торонто». Футболіст каже, складною в цих змаганнях видалася остання зустріч з командою «Антоніни-1». Хороша, сильна команда, підібрались більш такі, мабуть, футбольні люди з великого футболу. Вийшов досить такий сильний турнір. Антонінські команди, розповідає упорядник турніру Віктор Жук, часу на підготовку мали обмаль. З чистого листа ми буквально 3-4 дня готувалися до турніру, що змогли, те зробили. Ми раді за команду «Десну», що вони перемогли, а нам є над чим працювати ще рік, щоб стремитись до того, щоб зайняти перше місце, виграти кубок. Команда «Антоніни-1» стала срібною призеркою змагань. Третє призове місце посіла команда Гостомеля Київської області. Призерів та кращих гравців змагань нагородили пам'ятними кубками. Від обласної асоціації футболу вручили м'ячі. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.